В наявності у нас дуже хороший варіант ламп HB3 та HB4. Це у нас бренду Eurotour. Ось так вони будуть виглядати. Тут їх є розміри, є характеристики. Потужність їх йде на 60 Вт, працюють вони 12-24 вольт. Це у нас ось такі лінзовані лампочки. Ціна за комплект 1200 гривень. Якість хороша, гарантія дається 1 рік, є вентилятор охолодження, стандартний вихід під фішку, HB3, HB4. Ну, це два різні, тобто, що ви мали на увазі, ось це у нас іде тут. Так, це у нас HB4. Попередній варіант я показував HB3. Ціна їх однакова 1200 гривень. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь. Код товару залишимо під цим відео.